Її суть полягає в тому, щоб нагадати людям, що війна в нас триває вже 4 роки, але не варто панікувати, варто продовжувати далі жити, насолоджуватися життям, робити звичайні буденні речі, бо тільки так ми зможемо перемогти ворога. Ми закликаємо до того, щоб ніхто не поширював ніяких фейк ньюз. І зараз дуже багато стереотипів про воєнний стан поширено, з якими так само треба боротися. Бо це не дуже добре, коли всі говорять, що все капець, треба знімати гроші з банків і все інше. Насправді потрібно навпаки зберігати спокій і жити